Незабаром в Україні святкуватимуть День української писемності. Тож ми вирішили перевірити у студентів Могилянки їх знання з української мови. Скільки літер в українській мові? Лучше би зайшла. 32? 33? А відмінків скільки? Багато. Скільки літер в українській мові? 34-36. А скільки відмінків? 7. Скільки літер в українській мові? 32. А відмінки? Пожалуйста, у мене дуже багато. Скільки літер в українській мові? 32. А, 36. Скільки літер в українській мові? Без поняття. Без поняття. А відмінки? А скільки літер в українській мові? 32. А відмінки? 7. А ви знаєте, хто такий Олександр Жадан? А чому наша система писемності називається кирилицею? Тому що в основі її лежать кирилиця. Чому наша система писемності називається кирилицею? Тому що щось з Кирилом пов'язано. А що, будеш по телевізору показувати? Ні в коїм случаї, бабушку таку не можна показувати, треба красивою показувати. Скільки літер в українській мові? Якщо мені не змінює пам'ять, 33. А скільки відмінків? Відмінків 7. А чому наша система писемності називається саме кирилицею? Чесно кажучи, не знаю. А скільки літер в українській мові? 33. А звуків? 30, ну більше. Скільки літер в українській мові? 33. А хто такий Фітільов? Хто? Фітільов. Не знаю. А скільки відмінків в українській мові? 7. А чому наша система писемності називається саме кирилицею? Саме кирилицею. Не знаю. А ви знаєте? Що? Чому система української мови називається саме кирилицею? Ні. Може, другий вопрос? Коли була перша згадка про українську мову? І не з України. Чи знаєте ви, скільки літер в українській мові? Внезапно. 32. А хто такий Фітільов? Не знаю. А хто такий Фітільов? Мій хлопець. А чи знаєте ви, скільки букв в українській мові? Це питання, на жаль, не до нас. Вибачте, будь ласка. Чи знаєте ви, скільки літер в українській мові? Ні. Чи знаєте ви, скільки літер в українській абеці? 33. А звуків? 32. Ні. А що таке паліндром? Не знаю. А хто такий Фітільов? Може, композитор. Скільки літер в українській мові? Так. 32. А звуків? А відмінків? Маша. Боже. Боже, який ужас. Сейчас. Шесть. Шість. Ви знаєте такого письменника, як Олександр Жадан? Угу. А його роман «Вавилон»? Слышали, но не читали. А хто такий Фітільов? Тоже український письменник. А чого система писемності називається саме кирилицею, наша українська? Маша. А чому я звичайно одна? Давай теж подключайся. Так, я думаю. Actually, I don't know. Не знаєте? Ну, в смысле, Кирилл і Мефодій. А ви знаєте, хто такий Фітільов? Фітільов. Хвильовий. Точняк. А скільки відмінків в українській мові? 7. А чому українська система писемності називається саме кирилицею? Ну, тому що Кирилл і Мефодій зробили перший алфавіт. Чи знаєте ви, скільки літер українській абеці? Ні. А що таке паліндром? Ну, хватит. Чи знаєте ви, скільки літер українській абеці? 32, вроді. Багато. А звуків? Походу, більше. А хто такий Фітільов? Хто? Фітільов.
Мені треба це дзвінок другу. А скільки відмінків української мови? I don't speak Ukrainian. I don't know. Thank you. Goodbye. Скільки літер в українській мові? 32. А звуків? Не пам'ятаю, чесно. Чи знаєте ви, хто такий Олександр Жадан? Ні, звісно, не знаю. Тільки Сергія з Жадана знаю. А скільки літер в українській мові? 33. А відмінки? 7.